Сьогодні коханий досі не зробив тобі пропозиції. Дату свадьбу мені назначаємо і серйозно об этом не говорим. Прем'єра. Екстрасенс Олена Стеценко відкриє секрет. Як отримати заветне предложення від любимого мужчини? Готуй з любов'ю і примовляючи. Їж мої солодощі, як кохання радощі. Заручись підтримкою свекрухи. Ви даруєте предмет, який символізує покриття вашої голови. Та у 16-й дізнайся за допомогою календаря. Підтолкнути мужчину, щоб він зробив предложення. Аби всі були заміжні.